Вітаю, друзі! В ефірі Харц Влащенко. Почнемо з новин. Верховна Рада України прийняла у другому читанні закон, який дозволяє продавати землю іноземцям. А Юрій Вітренко призначений новим головою «Нафтогазу». Ці та інші новини сьогодні обговорюємо з нашим гостем Олегом Ляшком. Народний депутат кількох скликань, опозиціонер, один з найвпливовіших позапарламентських політиків, колишній телеведучий та журналіст, має юридичну освіту, кандидат в президенти України у 2014 та 2019 роках, захоплюється нумізматикою, любить футбол, обожнює собак, лідер радикальної партії Олег Ляшко, гість програми «Хар». З Влащенко. Вітаю вас, пане Олеже. Нам сьогодні пощастило, у нас дуже багато подій, є про що говорити сьогодні. Отже, почнемо з того, що сьогодні Верховна Рада таки проголосувала у другому читанні за законопроект 2194, який дозволяє передавати землі за межами населених пунктів комунальну власність, який дозволяє продавати фактично іноземцям і багато інших речей, на які ми не сподівалися. От що з цим робити? Тому що там деякі депутати сьогоднішні, Юлія Тимошенко, говорили про референдум, який потрібно проводити і так далі. Але чи можна вже це провернути назад? Провернути, як ви кажете, назад можна все. Питання коли? Коли запущено механізм, коли почнуться купівля-продаж, як ти потім людей забереш, коли вони добросовісні набувачі? Що робити? Треба було головою думати, коли були парламентські вибори. Коли програми читати взагалі треба, не шоу дивитися і брехню всяку. А що вони обіцяють? Вони ж партія влади обіцяла продаж землі. Нам же кляли, що не буде, буде не дозволено землю іноземцям, наприклад, продавати. Дивіться, обіцянка цесянка дураку радість. Нам багато чого клялися. Але реальність, вона зовсім інша. Тому що для них ключове – це якраз продаж землі. Тому що це єдине, що залишилось в Україні. І тому влада продає землю. Тому що вона хоче взамін за це понабирати кредитів. І плюс, по ходу, набити свої кишені. Податкова амністія, щоб легалізувати кошти, які розікрали, і за них купити землю. Але все можна зробити, все можна, як кажуть, повернути. Як? Неможливо повернути час вспять, а все можна. Як наступні парламентські вибори? Радикальна партія повернеться до парламенту, один із перших законів, ми скасуємо закон про продаж землі. Усі угоди про продаж землі, які були вчинені до цього, будуть визнані нечинними. У зв'язку з тим, що закон про продаж землі антиконституційний. Президент спеціально заблокував роботу Конституційного суду під вигаданими приводами. Насправді, з однієї причини, щоб антиконституційний суд не прийняв закон про не прийняв рішення про неконституційний закон про продаж землі. Не заблокував, так. Да, сьогодні це очевидно. Ми це зробимо. Цей закон протирічить Конституції. Я хочу попередити всіх, хто збирається купувати землю, всупереч вимогам Конституції, що ці угоди будуть визнані недійсними, і це будуть даремно потрачені гроші. Тобто гроші люди потратять за купівлю землі, а назад ніхто не верне. Більше того, зверніть увагу, що серед податкових ініціатив, які зараз пропонує уряд в таємному режимі, одна із них – це скасування обмеження індексації на оподаткування сільськогосподарських земель. В результаті цього податок для фермерів виросте як мінімум удвічі. От вам і реальна підтримка для сільгоспвиробників. Розказують, що вони підтримують фермерів, вони вдвічі їм податки піднімають фермерам. Олігарху Вєрєвському, який тримає групу в парламенті, 20 депутатів, і що підголосовував для влади, роблять зміни до податкового кодексу, 8 мільярдів гривень дарують, знижуючи ПДВ для сировини. Розказують нам про відновлення виробництва, так для виробництва не знизили податки. Для виробництва хочуть підняти податки, а для сировини знизили податки. А фермерам, які горбатяться і ні копійки державної підтримки не отримують, вдвічі зростання земельного податку. Пане Олеже, зрозуміло, чим це закінчиться? Банкрутством більшості фермерів. І тому, коли вони вішають лапшу на вуха, що вони фермерам компенсують якусь частину кредиту, яку вони візьмуть, щоб купити землю, людина податок не зможе заплатити. Який кредит? Про які кредити ми говоримо? Там же ще один процес почнеться. Є ж
там ряд таких дрібних хазяйств, де люди взяли в оренду довгострокову землю і обробляють її вже багато років. Зараз же у них почнуть забиратися. Звичайно. Слухайте, ми в 16-му році, в 17-му році, команда радикальної партії в парламенті, ми провели закон, який заморозив індексацію. Законом взагалі передбачено щороку індексувати земельний податок. Але оскільки фермери не можуть цього витримати, ми в 17-му році провели закон, щоб заморозити індексацію для них, щоб не піднімався земельний податок. Вони збираються латати дірки в бюджеті і свою корупцію за рахунок збільшення податків. І тому хочуть підняти зараз податки. Це означає тільки одне. Це добивати реальний сектор економіки, не тільки сільгоспвиробників, а й промислових виробників. Більше того, це називається податковий терор. І головний провідник, от як у 18-му році був красний терор, ось сьогодні Україна переживає період податкового терору. І головний провідник цього податкового терору, як його підприємці ФОПи називають, податковий терорист, це Гетманцев. Подивіться, які ініціативи вони пропонують. Збільшити ПДВ з 20 до 22%. Що таке збільшення ПДВ? Всі ми з вами заплатимо з кишені, тому що все це зросте вартість продукції. А оця фіскалізація ФОПів. Люди були звільнені колись з роботи, люди не опустили руки, своїм горбом чогось добиваються, створили невеличке підприємство, вони сьогодні хочуть їм фіскалізацію. Це нічого не дасть плюса до бюджету, але це навпаки зробить мінус, бо багато підприємств закриється. А оподаткування інвесторів. Он Національний банк оприлюднив інформацію. У 20-му році майже мільярд доларів інвестицій втекло з України. Найбільший обсяг втечі інвестицій за 20 років. От вам до чого приводить податковий терор. У світі всі держави навпаки створюють умови, щоб приводити інвесторів, щоб бізнес процвітав. А у нас знищують бізнес. Для чого? Щоб задарма все забрати. Задарма. Це називається швондіри, які сьогодні при владі. Вони не знають, що робити, да? Крадуть на податковій, крадуть на митниці, крадуть на будівництві, на всьому крадуть. Кишені свої мільярдами набивають. Але ж дірки в бюджеті чимось треба латати. От вирішили латати за рахунок тих людей, які працюють. Сьогодні швондіри. Сьогодні ще одна цікава подія. Гнати в шию сволочей. Відбулася. Ми ще поговоримо про гнати в шию. Всі ж думали, що пан Коболєв безсмертний. От що не відбувалося, там великі збитки, більше 30 мільярдів, я знаю, що збитки Нафтогазу сукупні за 2020-2021 рік. І його не знімали, з ним знову там укладали новий договір і так далі. Але ось щось відбулося буквально за один день. Раз, і Коболєв зняли. І сьогодні новий, знову призначили одразу ж нового главу Нафтогазу, пана Вітренко. У мене до вас питання, чим вони відрізняються? Чому замість Коболєва Вітренко? Чи може бути таке, от знаєте, такі плітки вже ходять, що це такий просто, знаєте, фокус, що Коболєва можуть призначити прем'єром новим? Дивіться, у нашій країні любого швондіра можуть призначити прем'єром. Якщо в нас можуть швондіра президенти обирати, чи в нас швондір прем'єром не може бути? Поэтому вже гадати тут ти не можеш. Нормальних людей нікуди не обирають. Нормальні люди пишуть там екс-депутат, екс-міністр. Подивіться, хто сьогодні керує країною. Ми їх заслужили. Тому що коли розказують той поганий, звідки вони взялись? Ви за них голосуєте. Коли, он, подивіться, Тищенко бахвалиться, гуляє, відпочиває, порушує всі правила, а фракція розказує, ну це не привід для того, щоб виключити з фракції. Чому? Тому що вони ж дивляться, рейтинги не падають, люди ж за них голосують. Ну так, а для чого його виключать? Чому в Західних Європах... А чому рейтинги не падають, як ви думаєте? Попитайте в людей, які голосують за цих ідіотів. Подивіться в західних країнах. Хтось порушив правила, виключає зразу. Мандат забирає. Чому? Тому що це відобразиться на підтримці політичної сили. А в нас однаково. Сидить педофіл, сидить Тищенко, сидить ще хто-небудь якийсь там і тому подібне. І все нормально, все проходить. Тому що люди дозволяють їм це робити. Якби люди не дозволяли, якби ота партія грьобаних слуг, да, зразу втратила, як на Нью-Йоркській біржі, 20%, 20 пунктів Доу Джонс упав і катастрофа вже. От якби вони через цих швондерів кожен день втрачали по 5 базових пунктів, все, вони б виключили всіх, хто їх тягне донизу. А вони бачать, Тищенки, не Тищенки, рейтинг стоїть, болі мені, чого їх там виключати. Дивіться,
Чим цей, як його, Коболєв відрізняється від Вітренка? Я не знаю. Зарплату по мільйону доларів кожен місяць і той отримав. Минулого року «Нафтогаз», маючи величезні збитки, катастрофічні, майже 20 мільярдів гривень збитків, зниження катастрофічного видобутку газу, підняли вдвічі зарплату. Он Вітренко задекларував свої доходи. Мільйони? Мільйон доларів у місяць зарплату в державній компанії, яка збиткова. Покажіть мені будь-яку компанію, не державну, я про державні навіть не говорю, це неможливо апріорі. Покажіть мені будь-яку приватну компанію, яка своїм менеджерам другого ряду, чи навіть першого, платить по мільйон доларів зарплати в місяць, не враховуючи коефіцієнт їхньої корисної діяльності. Це нонсенс, це можливо тільки в нас. Тому що ми дозволяємо, щоб нас грабили. Ми дозволяємо, щоб уряд закривав на це очі. Падіння видобутку газу, збільшення тарифів. Для чого? Щоб вони... З 1 травня, нагадую глядачам нашим, і до вас звертаюся, з 1 травня буде до 13, було 7, а тепер до 13 закуп, тому що... Без це доставки, буде... так, добавте ще доставку. Це буде річний тариф так званий. Чомусь не по літній ціні, а по зимній ціні. Ну да. А що таке річний тариф? Тариф, це кожен місяць ми повинні за газ будемо платити по 13 гривень. І немає значення, скільки ти його споживаєш у травні, коли взагалі не споживаєш. Тільки загадка, де люди візьмуть ці 13 гривень, розумієте? Закуп? Нема ніякої загадки, ніде не візьмуть. Подивіться зростання заборгованості по оплаті комунальних платежів. Воно зростає катастрофічно. Людям немає де взяти, щоб платити за це. І тому це чистий обман. Замість того, щоб модернізувати це господарство, видобувати більше свого газу, створювати конкуренцію, знижувати ціни. Вони просто граблять людей. Ця влада грабить. Але я ще раз кажу, звідки вони взялись? Вони ж не з неба впали. Одне питання по міжнародній політиці. Зараз дуже ж багато дискусій йде. Я от сьогодні прочитала інтерв'ю Леоніда Кравчука «Russia Today», який чомусь дав він «Russia Today», я не зрозуміла, навіщо. І почули ще один варіант можливої зустрічі з Путіним. Зеленський там пропонує зустрітися з Путіним уже у Ватикані. Як ви вважаєте, гарна ідея? Ватикані сказали, що нічого не знають про це. Дивіться, з усією повагою до Ватикана, але я думаю, що це чистий стьоб. Пропонувати зустріч Путіну у Ватикані, знаючи ставлення російської церкви і до Ватикана. Подивіться, що вони в Україні роблять. Я вже не говорю за Ватикан. Ну, це, знаєте, зробити таку пропозицію, щоб зустрічі взагалі не відбулося. А я взагалі не розумію. Я, звісно, не проти зустрічі. Я вважаю, що будь-які зустрічі, які дадуть можливість врятувати життя наших людей, і цивільних, і військових, вони того варті. Але Путін вже чітко заявив, і він, і його ці говорящі голови у саті Піскови, вони чітко заявили, що предметом цих розмов не може бути ні Донбас, ні Крим. А про що тоді говорити? Росія розказує, вона посилає нас до своїх маріонеток у Донецьку, в Луганську, щоб ми з ними вели переговори. Розумієте? Тобто вони обнагліли вже до того, що вони нас посилають до своїх маріонеток. Чому? Тому що українська влада дозволила, щоб з ними так говорили. Тому що українська влада сприймає цю політику і переговори як шоу, як КВН, як 95-й квартал. А давайте запропонуємо Путіну в Ватикані, а давайте запропонуємо Путіну на Камчатці, чи там в Антарктиді, ще де-небудь. Це не жарти. Росія – агресор, Росія окупувала частину нашої території. І з Росією треба говорити серйозно. І з Росією треба говорити з позиції сили, а не з позиції жартів, хі-хі-ха-ха, десь там запропонуємо. Тому ніякі зустрічі не буде, для мене це очевидно. Більше того, для чого зустрічі з Путіним, якщо Москва апріорі каже, що на цих зустрічах не може бути теми Криму і Донбасу? Про що з ним говорити? Заглядати до нього в очі? Так любий, хто бачить його очі по телевізору, бачить, скільки там крові у тих очах. І скільки відповідальності за невинно загублені життя. А віце-спікер Стефанчук розповів, ви ж знаєте, що готується президент Зеленський, запропонував підготувати закон про олігархів. Ага. От наскільки, як ви вважаєте, він на часі такий закон? І як ви ставитеся до того, що Стефанчук от у вчорашньому своєму інтерв'ю розповів, що олігархів в майбутньому законі будуть визначати по 7 параметрах, і до них будуть примінятися санкції?
От які це параметри з'ясувати поки що не вдалося, але які санкції це можуть бути? А ви зверніть увагу, коли і в президентському офісі, і в парламенті вони всі розказують про санкції до олігархів. Що таке олігархи? Звідки вони взялись? Олігархи – це продукт корумпованих чиновників. Чому ці чиновники, оці шреки, да, не розказують про відповідальність чиновників за те, що вони створюють нерівні умови для бізнесу і дають можливість комусь ставати олігархом, тому що він може дверима відкривати двері у президентський кабінет. Нехай нинішній господар банку розкаже, скільки в нього в кабінеті було людей і з якими питаннями. Он Лукашенко вже розказав, звідки в Україні взялася білоруська електрика, тому що його особисто про це просили. Про які ще речі просили, які незаконні? Хто викрав Чауса? Хто давав команди викрасти Чауса? Хто давав команди віджимати бізнес? Хто давав інші незаконні команди? А, до речі, Чаус знаходиться в Україні? Ви нічого не знаєте про це? Кажуть, що все-таки ну, в Україні. Вся інформація, яку оприлюднюють молдавські правоохоронці, свідчить про те, що його викрали українські спецслужби, військова розвідка. Де він знаходиться зараз, одному Богу відомо. Чи в посадці з відрізаною головою, чи в якомусь підвалі на Житомирщині, чи на Київщині. І не знають, що з ним робити. В будь-якому випадку це злочин. Це тяжкий злочин викрадення людини. І нас поставили цими діями, влада фактично... Так, якою б ця людина не була, це ж не можна робити. Дивіться, Чауса і так би екстрадували з Молдови в Україну, а вони взяли його, викрали. А яка необхідність і була? Та байдуже, яка необхідність. Тут реальність інша. Нас поставили фактично в один ряд з Росією. Тільки що Україна без новічка. Росія викрадає людей і травить новічком, а Україна викрадає людей без новічка. От і вся різниця між нами і Росією. Це дискредитація України. І байдуже, які мотиви. Ми розуміємо, коли терористів наші спецслужби ліквідовують на Донбасі. Це зрозуміло. А цих махрових корупціонерів, в будь-який кабінет, зайди одні корупціонери. Для чого їх викрадати, дискредитовуючи Україну? Так от, повертаючись до теми так званого закону про олігархів. У першу чергу в цьому законі повинна бути передбачена відповідальність для корумпованих чиновників. Тому що в нас у президентський кабінет заходять у шортиках і в піонерському галстуку, а виходять із мільярдними рахунками в офшорах. Де вони за 5 років набрали? Де їхня відповідальність? Депутатів, президентів, міністрів, прем'єр-міністрів. Я вважаю, що повинна бути найжорсткіша драконівська відповідальність за всіх них. І байдуже, припинились повноваження чи ні, до кінця життя декларувати всі свої видатки, перевести взагалі для всіх чиновників, депутатів, президентів, міністрів всі видатки тільки в безготівкову форму. Заборонити їм готівкою розраховуватися. Пожиттєве ув'язнення, коли порушують закон. Легалізувати лобізм, щоб ми бачили, вони чи в деклараціях пишуть такі суми готівку, що, чесно кажучи, просто страшно стає. Дивіться, вони готівки більше, ніж наркобарони зберігають. Ескобара, коли у Колумбії поліція ліквідувала, вскрили сейфи, там було менше готівки, ніж наших чиновників. Де вони набрали тієї готівки? І як вони збираються її тратити? І скільки мільярдів вони поховали в офшорах? Вони сидять, дивіться, яка сьогодні ситуація. Сидять при владі, розказують, що борються з олігархами, самі стають олігархами, мільярди ховають в офшорах, потім, коли втрачають посаду, тратять ці гроші. Так от, щоб вони не могли свої мільярдні корумповані тратити, безготівкова форма розрахунку для всіх колишніх чиновників, легалізація лобізму, щоб всі бачили, чиї інтереси лобіюють, і найефективніша боротьба з олігархами – це не прийняття дебільних законів, які більше похожі на віджимання великого бізнесу, а демонополізація і приводити сюди європейські правила, щоб європейські норми тут були. У 17-му році радикальна партія голосує за те, щоб через 5 років українська енергетична система була об'єднана з європейською. Чому важливо це для українців? Тому що це конкуренція, це впливає на ціни, на тарифи і на все інше. Що зробила нинішня влада? Вони скасували цю норму, вони повернули нас до об'єднання енергосистем з Росії, з Білорусі. І в ручному режимі через корупційні схеми купують російську, білоруську електрику. А нам розказують про боротьбу з олігархами. Реальна боротьба з олігархами – це не віджимання бізнесу,
А це рівні правила для всіх, це конкуренція, це європейські правила поведінки і це найжорсткіша драконівська відповідальність для чиновників. Щоб вони не виходили мільярдерами після 5 років перебування в кабінеті президента, прем'єра чи депутатському кріслі. А з чим прийшли, з тим ідіть. Ідіть служити людям, а не власній кишені і на власну сім'ю тільки працюють. Оце і буде реальна деолігархізація. Те, що пропонує сьогодні влада, це переділ бізнесу, це переділ власності, це розказують, що дбають про людей, а насправді набивають власні кишені. До речі, про от переділ бізнесу і власності. Дивіться, є постанова РНБО про там контрабандистів. Але насправді, да, от ці санкції проти них нічого не дали країні і людям. Там рахунки там арештовані, да, але це ж не пішло в там, я не знаю, в бюджет країни. А не стали менше каравани з контрабандою. Нічого не змінилося фактично. Кажуть, які інші люди стали просто в там в голові процесу цього. Да, ви абсолютно правильно кажете. Більше того, статистика річ уперта. Вони ж нам розказували, коли блокували активи, коли там позбавляли громадянства, ще щось розказували, що ці контрабандисти на 300 мільярдів гривень везуть контрабанди в Україну. Окей, ви цих контрабандистів ліквідували. Де 300 мільярдів? Чому вони не в бюджеті? Чому ви не збираєте негайно засідання парламенту, щоб виділити кошти на вакцинацію, на онкохворих, на діабет? Вони он зараз 80 мільйонів євро беруть кредиту, щоб купити вакцину. Для чого брати кредити, якщо ви подолали контрабанду? 300 мільярдів, 300 мільярдів гривень розділіть, віддайте пенсіонерам заслужені їхні пенсії, віддайте вчителям, віддайте військовим, віддайте лікарям те, що обіцяли і не зробили, але нічого не роблять. І тому ви правильно кажете, висок один, прибрали одних контрабандистів, сіли інші контрабандисти, а українців як грабили, так і продовжують грабити. Подивіться статистику по митниці, подивіться статистику по податковій, подивіться державну статистику по казначейству. Зростання надходжень від митниці немає. Тому відповідь одна – це не боротьба з контрабандою. Це боротьба за контроль над контрабандними потоками, які сьогодні фактично контролюються владою. Ну і такий же переділ бізнесу буде, я так розумію, ці 19 компаній, які теж отримали санкції. Це ж компанії, що добуваючі компанії, ви з ними ж теж буде те ж саме, як ви вважаєте? Ви маєте на увазі оці ліцензії, що позабрали? Так. Та то взагалі мертві ліцензії. Більшої шкоди інвестклімату, ніж вони, ця влада робить своїми рішеннями, більшої шкоди для українців придумати не може. Чому я це ставлю знак рівняння? Інвестклімат і інтереси українців. Тому що коли сюди не приходить інвестор, не приносить гроші, це означає бідність, безробіття, пустий холодильник і залежність. І люди плачуть і їдуть по закордонах. Чому? Дивіться, забрали ліцензії. По безпреділу забрали. Хто їх купить, ті ліцензії? Ви заплатите гроші? Ні. Ніхто не купить, тому що може знову забрати. Правильно, тому що ви заплатите, вони виставлять, умовно кажучи, на аукціон. Ви заплатите мільярд за ліцензію. Потім через 2 роки поміняється влада, у вас заберуть ту ліцензію. Бо через будь-який суд оскаржать її, якщо не в українському, то в міжнародному. У вас не мільярди, які ви заплатили, ні ліцензії. Що мала б зробити влада? Позвати, щоб я зробив би, да? І то не як президент. Президент не має права в це втручатися. Прем'єр-міністр. Позвати власників цих ліцензій і сказати, дивіться, ви купили ліцензії, ці ліцензії не працюють. Українці не отримують газу, українці не отримують зарплату, бюджет не отримує податків. Тому я вам ставлю умову, я вам даю півроку, рік. Або ви запускаєте роботу цих ліцензій, видобуваєте газ, платите податки, платите зарплату людям, або через рік, через півроку ми їх у вас забираємо. Поміняти під це закон, встановити обмеження, тоді ніяких претензій бути не може. А то, що зробили, це чистий безпреділ. В судах це буде визнано недійсним. Підсумку, ми не маємо збільшення видобутку газу, ми не маємо податків до бюджету, і ми фактично втратили ліцензії, які мертві, вони токсичні. Ні один нормальний інвестор, центр
та не дасть за ці ліцензії. А між іншим, там ліцензії на величезні обсяги родовищ. І сьогодні ці родовища фактично через незаконні дії, вони законсервовані, вони не працюють в інтересах українців і економічного розвитку. Пане Олеже, ви згадали про Білорусі, про електроенергію, а я ще подумала от про Євгенія Шевченка, який зустрічався з Лукашенком. Більш того, як ми уже узнали після його зустрічі, ви кажете, ми багато цікавого дізналися. Дізналися про те, що Шевченка просто хоче, щоб його виключили з фракції, але його не виключають, тому що він хоче, Євгеній хоче робити свій партійний проєкт. А його не виключають з фракції, він не може піти. Як ви взагалі ставитеся до от цих таких партійної боротьби? І як ви вважаєте, чи міг народний депутат будь-якої фракції зустрічатися з Лукашенко от в контексті сьогоднішніх обставин міжнародних? Дивіться, будь-який народний депутат може зустрічатися з ким завгодно. Це його справа. Зрозуміло, що він не представляє Україну, тому що відповідно до статусу про народного депутата у відносинах міждержавних парламент представляє голова Верховної Ради. І це відповідальність партії, з ким зустрічається її депутат. Коли мій депутат Артеменко поїхав в Вашингтон із так званим мирним планом, який передбачав визнання Криму російським, ми його взяли, виключили з фракції. Я зробив все, щоб у нього забрали і мандат депутатський, і українське громадянство, бо в нього було ще інше громадянство. Що робить нинішня влада? Вони нічого не роблять. Вони Тищенка, цього мажора Оболонського не виключають, бандита. Вони Шевченка, вони нікого не виключають. Тому вони поділяють все це. Але насправді вони настільки дрібні, що не варті того, що про них говорити. А про Білорусь кілька слів треба сказати. Тому що 1500 спільного кордону, тому що дружня країна, тому що дружні відносини. Я вважаю, що величезна помилка української влади, що вони загнали Лукашенка під Путіна. Україна повинна зробити була все, щоб Лукашенко й далі був, як ото казав Крачук, між крапельками. Упродовж багатьох минулих років Лукашенко зберігав цю позицію. Він наче із Росії, але й з Україною, і з Європою почав дружити і так далі. Нам не треба ворог на кордоні. Нам не треба перетворення Білорусі в російський мілітаристський плацдарм. І ми повинні були зубами тримати того Лукашенка, який би він не був. Тому що питання не в Лукашенку. Хай білоруси самі розбираються, їм обирати. Питання в національних інтересах України. Національний інтерес України полягає у тому, щоб Білорусія була до нас дружньою країною. Щоб ми не тримали 1500 кілометрів ще одного фронту. І тому я вважаю, що українська влада програла цю стратегічну партію. А як ви вважаєте, якби ми не оці голосування в Верховній Раді проти Лукашенка, а проти нинішньої влади білоруської, він би не пішов, Лукашенко, на такий союз з Путіним? На таку близькість. Я думаю, що всі ці протистояння у Білорусі, у тому числі, організовували російські спецслужби, щоб загнати Лукашенка під Путіна. Лукашенко сьогодні повний, Кравчук правильно каже, що він перетворився в васала Путіна. Це правда. Тільки це трагедія України, що у нас під боком з'явився ще один васал Путіна. Ми повинні були зробити все, щоб Лукашенко й далі грав і вашим, і нашим. І тримати його тут. Тримати. З одної сторони, як Європа, подивіться, американці, да, вони з одної сторони засуджують, а з іншої сторони мають справи. Ну, отак само і Україна. Пропонують зустрітися і так далі. Дивіться, чому... Зверніть увагу, Байден, американці ж наші союзники сьогодні, да. Але Байден першому запропонував все-таки Путіну, да, зустрітися, так, а не Зеленський. Так, чому Байдену можна зустрічатися з Путіним, а, наприклад, чому ми не можемо зустрітися з Лукашенком? Чи чому ми не можемо зустрітися з Путіним? Інше питання, про що там... А як з Лукашенком зустрічатися після того, як вони проголосували, що він диктатор незаконний? Як це можна зробити? Дивіться, політика – це така справа, що можна і голосувати, і говорити, важливо, що робиш. Я думаю, от я був би президентом в 19-му році, якби обрали мене президентом. Білорусія була б з нами в найкращих стосунках. Я ніколи не дав би перетворити... Прагматичний підхід. Стратегічний в національних інтересах. Для мене інтереси України понад усе. Якщо заради цих інтересів треба зустрітися 5 разів із Лукашенком, я зустрінусь 10 разів.
Щоб у мене 1500 кордону було мирно, а не військово. Щоб Білорусія була дружня, а не проти антиукраїнська. Я зробив, ніколи б не допустив, щоб Молдавія із друга перетворилась у ворога. Легше всього зробити з друзів ворогів. Треба з ворогів робити друзів. Давайте нашим глядачам пояснимо, чому Молдавія. Ніхто ж, багато хто не розуміє цього. Саме через Чауса. Чому Молдавія перетворилася в ворога? Дуже просто. В Молдавії обирають нового президента. Санду. Майя Санду перший свій візит здійснює до України. В Україні Майя Санду... Демонструє абсолютно френдлі. В Україні пані Санду розказує, що ми стратегічні партнери і так далі. Через два тижні після її візиту українські спецслужби у Молдові викрадають Чауса, створюючи фактично конституційну кризу в Молдові, підриваючи позиції Санду, тому що опоненти Санду в Молдові розказують, вона поїхала в Україну, домовилася, і тут викрадають людей. Тобто встромили ножа в спину новій президентці, яка поїхала до нас в перший візит з миром, з добром, з простягнутою рукою. Що робить українська влада? Посилає спецслужби, викрадають людей, встромляють ножа в спину нашому союзнику. Більше того, преса пише, що вона не може додзвонитися кілька тижнів до президента України, щоб з'ясувати ці питання. Скажіть, будь ласка, як ця нова молдовська президент, як вона буде ставитися до України? От і все. Відповідь, я думаю, очевидна. Так, хоч я вам скажу, що із друзів робити ворогів – це от так. Одним словом, одним дією, одним поглядом. Мистецтво політики, мистецтво дипломатії – з ворогів зробити друзів. А якщо не друзів, то хоча б нейтральних. Так от, чому я про це наголошую? Тому що в національних інтересах країни, щоб в нас на кордонах було менше ворогів. Бо чим більше в нас ворогів, тим дорожче ми за це будемо платити. Життями людей, наших людей, українців, економічними інтересами, втратою ринків, втратою робочих місць, втратою експортного потенціалу і багатьма іншими втратами. Ми живемо в глобальному світі, де кожна країна повинна відстоювати свої інтереси. Сьогодні, на превеликий жаль, Україна перетворилася із суб'єкта в об'єкта, де ми кожному намагаємося догодити і робимо, як слон по судній лавці, робимо абсолютно непрораховані на два кроки вперед. Абсолютно дебільні кроки, рішення, вчинки, внаслідок яких втрачаємо ринки, втрачаємо союзників, втрачаємо друзів і як наслідок втрачаємо людей. На сьогоднішній день забагато ворогів, тому що з Польщею напруження, з Румунією напруження, з Угорщиною напруження. Напруження, це м'яко кажучи. З Китаєм напруження через цю Мотор-Січ. Не забагато. З Білорусією напруження. Мені розказав один знайомий міністр. Вони поїхали в Катар. Де українська делегація агітувала катарців інвестувати в Україну. Знаєте, що катарський високопосадовець сказав? Так мої радники там кажуть, що ви в Китаї на 1,5 мільярда власності забрали. В Катарі говорять про Мотор-Січ і про те, що ми забрали в Китаї інвестиції. Які катарці сюди принесуть гроші? Хто сюди принесе гроші, коли тут податковий терор, де сидить отакий гетьманцев і кожні півроку міняє податкові правила, щоб закрити свої корупційні дірки, які вони створили внаслідок своєї корупції, а тепер хочуть підняти податки, щоб закрити дірки в бюджеті. Ви корупційні дірки позакривайте, і не треба буде ніяких податків піднімати. На митниці, на податковій, у ваших кабінетах на Банковій, на Грушевського. Дірки позакривайте, де ви гребете мільярди в своїй кишені. І не треба податки піднімати, не треба робочі місця знищувати, і не треба виробництво буде закривати. І українська економіка буде розвиватися. При цьому хочеться зрозуміти логіку. Дивіться, ми забираємо націоналізовану Мотор-Січ, тому що там є військові таємниці начебто, так, і технічні. При цьому 15, чи там 16, чи 17 компаній, в тому числі і науково-дослідних інститутів військових, продаємо, в приватні руки, начебто там немає ніяких таємниць жодних. «Укроборонпром», віддаєш майже всі свої підприємства. Де тут логіка? От де тут вона? «Мотор-Січ» забрали не тому, що там якісь таємниці, а «Мотор-Січ» забрали тому, що це була умова Сполучених Штатів.
Бо Україна одна з п'яти країн у світі, яка виготовляє авіаційні двигуни для, в тому числі, військових літаків. І американці, наші партнери, побоюються, що коли китайці встановлять на свої винищувачі українські авіаційні двигуни, це зміни баланс військових сил у Південно-Азіатському регіоні. Їхні побоювання, в принципі, мають для цього підстави. Але якщо українська влада йде на зустріч по бажанням наших американських партнерів і свариться із не меншим партнером, ніж Китай, я хочу розуміти, а що ми отримуємо взамін? Можна ж було торгуватися, я щось говорю, просити. Дивіться, торгуватися не треба. Торгуються, це принижуватися, торгуватися. Треба відстоювати свої інтереси. Ви хочете від нас, щоб ми заради вас посварилися з китайцями? Покажіть, що ми отримаємо взамін. Де робочі місця? Де замовлення для моторсічі, щоб вони мали гарантовану роботу і зарплату? Де підтримка України і так далі? Це мені нагадує історія з моторсіччю, взагалі мені нагадує наше ядерне роззброєння. Коли ми підписали, унікальна, єдина країна в світі, яка підписала добровільно відмову від ядерної зброї. Що ми отримали взамін? 100 мільйонів доларів на утилізацію боєприпасів. Ну, по-моєму, Міклухо Маклай золото у Папуасі отримав більш вигідніше, ніж Україна здала ядерну зброю. От те саме і з Китаєм. Ми посварилися з Китаєм, а я хочу нагадати на хвилину, хто забув. А ті, хто не знає у владних кабінетах, то їм взагалі хочу сказати. За підсумками минулого 2020 року, Китай номер один торговий партнер України. Зростання експортних операцій вдвічі, понад 7 мільярдів доларів. І в моторсіч вкладалися державні китайські банки, і Китай це не забуде. Дивіться, ця історія нам ще гратиме дуже довго. Більше того, відновити відносини з Китаєм – це ще важче, ніж встановити їх. Я думаю, що це була величезна-величезна помилка, яка буде відіграватись нам десятки років. Не можна спитати у вас про корону. Дивіться, тут теж інтрига. Да? Одні говорили, що Степанов ось-ось, сьогодні-завтра його знімуть. Але сьогодні в інтерв'ю нашому каналу, здається, замглави офісу Кирило Тимошенко заявив, що відставки не буде. Можливо, це дійсно так і буде, тому що, знаєте, зараз коней не переправ, як то кажуть, не міняють. І мені всі лікарі говорять, що якщо зараз відміняють локдаун, то на Пасху буде знову, після Пасхи, буде знову сплеск кількості тих, хто захворів. Ну, тому що люди підуть до церков, люди підуть, святкувати і так далі. І хочеться спитати, а де 10 мільйонів Pfizer, які нам просто обіцяли ось-ось? Сказав, що контракт є, а потім сказав, що він ще не підписаний і так далі. От що з цим буде? Це дуже тривожно, тому що наряду з цим там є новини про те, що хтось після Ковішилду у когось є там проблеми, когось паралізувало, у когось тромбоз, у когось ще щось. От хотілося б розуміти, а що буде там з цими вакцинами, що буде з Пфайзером? І взагалі, як буде далі проходити вакцинація в країні? Я вколовся Ковішилдом. Бачите, живий-здоровий, ніяких ускладнень не було. Так. Можуть бути в когось ускладнення, але це не значить, що не повинна бути вакцинація. Я своїй мамі сказав, мама, немає іншого варіанту, або захворіть, або вакцинуватися. Все, крапка. Ми в тій ситуації, більше того, якщо ми не вакцинуємося, для нас буде закрита вся Європа. Он Європа відкриває для вакцинованих кордони із літа. Це означає, що ні бізнес, ні туризм, нічого неможливо. Влада повністю сьогодні провалила роботу по вакцинації. Вони забрали гроші в діабетиків, в онкохворих людей і перекинули на придбання вакцин. Виявляється, цього мало. Тепер вони беруть ще 100 мільйонів євро кредиту, щоб купити вакцини. Ну це взагалі позор. Тому що коли вони приймали бюджет і збільшували кошти на правоохоронців, на прокуратуру, на органи судової влади, гроші знайшли? Знайшли. Чому вони не знайшли гроші на вакцини? Як ви рахували, коли ви приймали бюджет, що виявилось, що ви в 5 разів менше передбачили від потреби коштів на вакцинацію? Це показує абсолютну нездатність цієї влади ні рахувати, ні прогнозувати, ні передбачати наслідки своїх дій. Тому очевидно, що Степанов має однозначно піти у відставку, тому що він відповідальний, як керівник МОЗу, він відповідальний
відповідальні за ці провали. Вони нам кожен день лапшу на вуха вішають і розказують, що все хорошо, прекрасна маркіза. По 400, по 500 людей щодоби помирає, десятки тисяч хворих. Вони не знають, їм до умних чи до красивих, локдаун чи не локдаун. Тому що бояться і на обурення людей нарватися, і бояться на медиків нарватися, яким обіцяли, нічого не зробили. Якщо ви боїтесь, не беріться за роботу. Треба робити те, що треба робити для збереження життя українців. І коли ви кажете, коней на переправі не міняють, слухайте, якщо ця кляча не ходяча, якщо ця кляча міняє тільки куртки раз на квартал, по півмільйона нові куртки одягає, так давно здати на м'ясокомбінат треба цю безногу клячу Степанова і всю їхню політику в медичній сфері. Забрати в онкохворих, у діабетиків гроші через свою некомпетентність, через свою нездатність порахувати і фактично людей стравлюють лобами. Ще хочу про один закон спитати у вас, який прийняли вчора, по-моєму, на позачерговому засіданні парламенту. Він називається «Про внесення змін до Кримінального процесуального кодексу України щодо вдосконалення окремих положень у зв'язку із здійсненням спеціального досудового розслідування». Про що цей закон? До цих пір, як ми знаємо, Кримінальний кодекс України передбачав обов'язкове оголошення особи в міжнародний розшук для початку здійснення спеціального досудового розслідування. Тепер же не буде міжнародного розшуку мовою для початку досудового розслідування. Бізнес боїться, знаєте чого? Я розумію, що говорили б, що мова йде про тих, там, хто там, я не знаю, Янукович і вся його команда, там, ще, але бізнес боїться, що це і його торкнеться. Тому що там в законі немає обмежень, що це тільки для Януковича там, і його команди. От що з цим буде? І чи правильно це? От це засудження, да, без там розшуку, без просто об'являти людину засудженою, все. Політично мотивовані рішення, які дають можливість кошмарити бізнес. Ви ж знаєте, в нас любий суддя районного суду може оголосити в розшук. І на цій підставі проти людей починає заочне засудження. Ну, чисті фальсифікації. Тобто політично мотивовані дії правоохоронних органів. Тому правоохоронним органам і не довіряють. Тому що кожен знає, що в цій країні 99% справ фальсифікується. Занесли взятку, сфальсифікували, якийсь конкурент заніс. Не заплатив судді, посадили в тюрму ні за що. Тому ця влада шукає будь-які інструменти для того, щоб віджимати кошмар бізнес, замість того, щоб створювати умови для роботи, щоб робочі місця людям давали, роботу і зарплату. Тому що, якщо бізнес будуть кошмарити, хто в першу чергу програє? Українці. Тому що в них не буде роботи, зарплати, буде пустий холодильник. Олег Валерійович, я знаю, що дисертація Києва найбільш, знаєте, питання масштабне для нашої розмови і для країни, але все ж таки саме через це збурилася тема української науки. Я так розумію, що навіть справа тут і не в Києві, да? Але це була така демонстрація того, що, в принципі, науки в Україні немає. Тому почали спалювати дисертації і так далі, тому що була комісія, яка підписала це, був науковий керівник, все це було. Чи можна довіряти взагалі тоді людям, які приймають ці дисертації і підписують захист їх, розумієте? От як ви ставитеся взагалі до таких речей? Дивіться, а чому ви обурюєтеся? Сьогодні, я перепрошую, хтось сьогодні вже почав тролінг, є петиція, наскільки я знаю, щоб проспект науки перейменувати в проспект Києва. Чого ви обурюєтеся, що Шаріков Києва став кандидатом наук з державного управління? А що це перший раз? А Янукович професор, який два слова без матюка не зв'яже. Тоді ж теж його освятили в професори, тоді ж проковтнули. Ми багато разів також піднімали тему плагіату чиновників, великих чиновників, великих політиків в їх дисертаціях. Суспільство дозволяє це робити. Оця історія із кандидатом Києвою показує одне: в Україні немає науки. У цьому світі наука – двигун прогресу. Подивіться розвинуті країни – Америка, Японія, Німеччина, інші країни. Хто в драйверах? Наука. А у нас хто в драйверах? Швондіри, Шарікови, Києви. І тому, коли кажуть, що там забрати у цього Києва кандидата наук, а чому в нього забрати? Забрати в усіх отих 13 членів комісії, які йому дали це кандидатство.
Вони ж теж називаються там професори, науковці і так далі. Які ви науковці? Якщо ви Шарікову, пораженню цього професора Преображенського чи Медведчука, ви даєте наукові звання, дискредитуючи, принижуючи всіх нормальних, чесних людей, які життя віддають у служіння науці. Тому я розумію обурення тих, хто пали свої дипломи, дисертації, тому що для цих людей приниження бути кандидатом наук поряд із цими Шаріковими. Але суспільство це дозволяє, якщо це відбувається в Україні, досі, в третьому тисячолітті, можливі такі речі, які принижують українців, принижують суспільство, принижують українську науку. Рейтинги ж їхньої партії від цього не впадуть. Значить, очевидно, люди поділяють, вони хочуть, щоб у них були такі кандидати і професори, як Янукович і Кива. Вони ж за цих професорів голосували, вони їх навіть президентами обирали. Тобто вони вважають, що це нормально, коли Урка купує собі диплом професора. Коли Швондір, який Кива, щоб уникнути кримінальної відповідальності, спочатку довідку про шизофренію показує, а потім стає кандидатом наук. Шизофренік стає кандидатом наук. Чого цей шизофренік не може бути професором, академіком, нобелівським лауреатом? Це дуже погано, коли в нашій країні такі речі відбуваються. Якщо ми хочемо жити в нормальній, ми, знаєте, ми всі хочемо жити як в Європі, да? А вести себе як герої Булгакова. Так от, треба оприділитися, і так, треба одне щось, і те зразу не буває. Не можу ще про одну подію не спитати, вона прямо зараз ці хвилини, певно, вже скінчилися, може, що йде. Це марш там на честь львівської дивізії СС Галичина, як її називають. В інтернеті вже з'явилися ще до нашого ефіру відео, я бачила, да? От зараз наші глядачі бачать його. От дивіться, я не хочу у вас питати про саму проблему, тому що вона, знаєте, така, от я б дійсно ці питання всі відкладала. Але все ж таки, ініціатором проведення цього маршу є така організація «Голосіївська Кривка», да? Я сьогодні з подивом дізналася, що вона фінансується з бюджету КМДА. Чи мають організації певного направлення фінансуватися з бюджету? От у мене до вас питання таке. Хто фінансується з бюджету, це визначає закон. Якщо вони мають для цього підстави, хай фінансуються. Але я хотів би відповісти... Громадська організація, так. Формально може. Я хотів би відповісти на те питання, яке ви не хочете задати. Прошу. Щодо взагалі цих історій. Не нам судить. Дивіться, сьогодні з висоти сьогоднішнього дня легко казати, хто герой, хто антигерой. У українців вибору не було. Українці воювали за свою незалежність. Десятки, сотні років. Вони по одну лінію фронту, по іншу лінію фронту воювали. По різних фронтах. Як це бути, історія. Пане Олеже, а як бути тоді з тими, хто є нащадками сьогодні не витримала? А тих, хто загинув в Бабному Яру, хто був в Бухенвальді і так далі. Як бути з тими, хто сьогодні просто сатаніє від того, що ці люди були під знаменами Третього Рейху? Розумієте? Дивіться, ви розказуєте, хто загинув в Бабиному Яру. Так подивіться, скільки українців загинуло в Бабиному Яру. У тому числі Олену Телігу розстріляли, євреїв тисячі, десятки тисяч. Так... Як бути з тими людьми, шанувати їхню пам'ять? Шанувати їхню пам'ять і зробити все, щоб більше ніколи цих звірств не відбувалось. Щоб у Києві не розстрілювали і не вбивали людей. Ні євреїв, ні українців, ні росіян, ні поляків. Щоб нікого не вбивали. А якщо говорити за українців, українці виборювали свою незалежність. Але ви говорите за Бухенвальди, так я вам скажу, що в німецьких концтаборах сиділи українські, як їх називають, націоналісти. Українські патріоти. Згадайте, як Гітлер обіцяв визнати незалежність України, а потім посадив усіх по концлагерях. І коли розказують, що той був проти, воював десь з нацистами, той воював, вони в нацистських таборах сиділи. Їх американці визволили із нацистських таборів у 45-му році. І українці, вони створювали військові підрозділи, УПА, там всі інші, для того, щоб виборювати українську незалежність.
Нам чорта лисого намалювали з рогами, що вони фашисти, нацисти і так далі, і так далі. Вони не боролися ні за Гітлера, ні за кого. Вони боролися за одне – за українців і за їхню незалежність. Щоб Україна незалежна держава була. А оці всі міфи, які розказують, а Власов, згадайте, чого не розказують про цього Власова, який зрадив присязі і присягнув Гітлеру і всіх інших. Вони спеціально із українців, які боролися... На честь Власова ж ніхто сьогодні не ходить. На честь Власова ніхто ж не ходить сьогодні. Дивіться, вони ходять і на честь кого? На честь того, хто виборював українську незалежність? Так чи ні? Хай виходять. Треба шанувати пам'ять тих, хто боров за незалежність України. Не тих, хто прислужував Гітлеру. Хто прислужував Гітлеру, хай разом з Гітлером в аду там грить. А хто боровся за... Ну так, мова ж саме про це йде, що вони стояли... Про що йде? Да це міфи все. Це ми нас у підручниках учили, що той, хто бореться за незалежність, той ворог. Є ж відео. Яке відео? Будь-яке відео можна змонтувати. Спільних парадів. Так, я пам'ятаю відео із Бреста, спільних парадів 39-го року. Із Бреста є відео, так. Радянської армії фашистської, і фашистів. І пам'ятаю ці рукотискання. А ще ми пам'ятаємо пакт Молотова-Ріббентропа. Українці стали заручниками. З одного боку Радянської імперії, з іншого боку Німецької імперії. У них не було вибору. У них був вибір один – піти і загинути за незалежність України. І багато хто прийняв цей вибір. Багато хто загинув, так. Це дійсно. Тому треба шанувати пам'ять цих людей. Всіх, хто боровся проти Гітлера, шанувати і поважати. Всіх, хто боровся за незалежність України, шанувати і поважати. Усіх, хто сьогодні проти Путіна на Донбасі захищає нашу країну. Кожен день гинуть люди. Шанувати і поважати. Тому що через 70 років хтось сидітиме так, як ми з вами в студії, і розказуватиме, да, на Донбасі фашисти там гинули, а русські освободітелі боролися за русскоговорящих, яким паспорта роздали. Так от русскоговорящих захищати на Донбасі не треба. Вони там на своїй рідній землі. Жителі Луганщини, Донеччини і так далі, і так далі. Дайте їм спокій. Дайте їм мир. Приберіть свої російські гради, танки, зброю. Так. Верніть назад Донбас, верніть назад Крим. І нехай люди живуть в єдиній країні і на виборах розберуться, хто ними керуватиме і куди вестиме. А не із градів і автоматів ви заставляєте людей, освобождаєте градами, автоматами і танками. У нас бліц. Бліц з Олегом Ляшко. Чи може держава вплинути на те, щоб розформувати взагалі-то «Нафтогаз» як там фірму-прокладку, скажімо так? Однозначно. «Нафтогаз» – це взагалі ліва структура. Треба прямі стосунки із споживачами, із тими, хто видобуває, хто продає. І мільярди грошей будуть зекономлені, і це в тому числі і дасть можливість знизити тарифи, крім збільшення видобутку газу, модернізації, енергозаощадження і ще й ефективне використання коштів. За що ми платимо космічні тарифи? Щоб вони по мільйону доларів у місяць зарплати получали? Тільки заради цього їх треба ліквідувати. А чи підтримуєте ви, скажімо, от є такі чутки, що може міністром стати Віктор Ляшко, міністром охорони здоров'я? І хто має стати міністром з вашої точки зору? Я, якщо ви говорите за Ляшка, цього Віктора, да, так він разом із Степаном відповідальний повністю за провал державної політики, за цю катастрофу із коронавірусом. А хто має стати? Нехай стане та людина, яка здатна навести порядок і дати українцям доступну медицину. А як його прізвище, як мені ви оцінюєте, однаково. Як ви оцінюєте вибори на Івано-Франківщині? Фальсифікації чистої води. Так само, як у мене вибори були. Сфальсифікували, підкупили, вкрали перемогу. Те саме відбулося на Франківщині. Влада при Януковичу так фальсифікували, як відбувається сьогодні в Україні. Вони думають, що вони таким чином утримаються при владі. Вони получать Майдан, вони получать кулаком в рило. От що вони получать. Чи можливі дострокові вибори в Раду? Однозначно, а я іншого варіанту не бачу. Більшість людей не підтримує ні економічну політику, точніше, її відсутність у нинішньої влади. Тому вихід один. Це дострокові вибори для того, щоб сформувати новий уряд, нову економічну політику запропонувати країні. І радикальна партія, наша команда готова запропонувати суспільству цю нову економічну політику. Чи у вас вороги в політиці? Якщо є, то хто це? Да, однозначно є.
Хто? Так. Я думаю, що їхні імена настільки відомі, що їх навіть не варто називати. Ну, скажіть називати. Там, кого ви вважаєте своїми ворогами в політиці? Хто мої вороги? Їх дуже багато, не вистачить часу, щоб їх перераховувати. А хоча я ні для кого не ворог. Опоненти, да. Але я нікого не сприймаю як ворогом, ну, крім московських чортів. Московські чорти, да, це мої екзистенціальні вороги. Тому що вони хочуть знищити державу, а значить знищити мене, знищити моїх дітей, які пов'язують майбутнє з цією державою, знищити моїх батьків і мою рідну країну. Тому зрозуміло, що вони для мене кровні вороги. А ви сказали, що можна зупинити закон про землю тільки в наступній каденції, коли ну просто закон, який вже проголосований, його там обнулити. На найближчий час це неможливо, так? Дивіться, є кілька варіантів. Це міг би зробити Конституційний суд. Сьогодні він заблокований, навряд чи він це зробить. Це можна б зробити навіть референдумом, але вони прийняли норму, яка передбачає ці референдуми з цих питань тільки з нового року наступно. Тобто фактично півроку закон працюватиме. І це можна було б зробити в цьому парламенті, якби там були люди з яйцями. От якби там була фракція Радикальної партії, цей закон не був би прийнятий. Порошенко хотів в минулому парламенті прийняти цей закон. Ми йому не дали цього зробити. А в цьому парламенті там не знайшлося спартанців, які готові були б віддати своє життя за українську землю. Ну, основний аргумент був, що коли президент Зеленський йшов на вибори, він обіцяв своїм 72% виборців, цей закон провести, начебто його провели. Ну, відкритий ринок. Цей аргумент абсолютно не працює, тому що у людей в голові взагалі дисонанс. Бо якщо ви подивитесь інші опитування, більше 80% українців проти продажу землі. У тому числі і більшість із тих, хто голосували за Зеленського. Чому? Тому що вони не читають програм партії, за які голосують. Я на кожній зустрічі розказував, що парламентські вибори – це бій за землю. Що від того, хто буде в парламенті, залежить доля української землі і українського села. На превеликий жаль, люди мене не почули. Тому Радикальна партія сьогодні не в парламенті, а землю українську розпродуючи наше майбутнє. Тому, коли Радикальна партія повернеться до парламенту, ми зробимо все, щоб повернути українцям їхню землю. Чи можливо сьогодні повернення російських військ до кордонів? Зараз вони начебто відходять, да? Однозначно. По-перше, вони нікуди і не ділися. Коли вони це можуть зробити? Коли завгодно. Коли відкриється північний поток? Вони можуть зробити це будь-якої миті. Вони можуть зробити це під будь-яким приводом. Ми ж побачили, як вони це роблять. За 2 дні привели війська. Тому ви висновок із цієї історії один. Для того, щоб ми не менжували і щоб серце не калатало кожен раз, коли приводять російські війська, треба мати свою потужну армію, яка здатна дати відсіч. І треба бути готовими завжди. Чому українську армію так за 7 років ви не змогли реформувати, як ви вважаєте? Насправді, я з вами не згоден, надзвичайно багато чого зроблено. А що зроблено саме? Все зроблено, відновлена армія, її не було в 14. Відновлення – це не реформа. Якщо не годували людей і заправили літаки пальним, це не означає, що її реформували. А що в вашому розумінні реформування? Нові інфраструктури, нова зброя, нова освіта військова і багато інших речей. Як мені здається, є основою реформи. Тоді ми з вами говоримо про одне й те саме, тільки іншими словами. Насправді українська армія реформована радикально порівняно з тим, що було в 14-му році. Якщо ви згадаєте, в 14-му році армії фактично не було. Вона була на папері, були найбільше в Європі чи в світі генералів, які в 45 років виходили на пенсію і по 5 разів від держави отримали квартири. А потім, коли прийшов час захищати країну, виявилося, що крім добровольців і 5 тисяч військовослужбовців нікому її захищати. Але ж ви в курсі, що немає ПВО? Ви в курсі? Я б не сказав, що немає. Ну, пан Смішко каже, що немає. Дивіться, не про все треба говорити, що має Україна. Насправді, за 7 років Україна багато чого отримала те, чого не мала. І всі ці роботи продовжуються кожен день, у тому числі і сьогодні. Але ви праві, що не тими абсолютно темпами, якими б мали робити. Влада провалила виконання оборонного замовлення 2020 року. Так. Тільки зараз затверджені, зараз, в кінці квітня, затверджені деякі оборонні програми. А якщо сюди порахувати тендери і все інше, вони реально почнуть фінансуватися із 2-го півріччя. Тобто, це на фронті взагалі розстрілюють. Це називається саботаж. У нас 2 хвилини. У нас буквально вже на порозі Пасха. Ви мені скажіть, ви там у вас піст був чи ні? Ні.
не постили. Чому? Ну, їм їсти треба. Яйця їм вранці. Як ваші сім'ї Пасху справляють, скажіть? Як завжди, в сімейному колі. Ні, в церкву ми не підемо. Минулого року, на жаль, не ходили. У цьому році не підемо. Через пандемію, так розумію. Через пандемію. Ви запитали за пост. Насправді, пост у кожного в душі. Тому що я знаю... Не їсти один одного, як казав один знаменитий. Покійний митрополит Володимир. Так. Що це пост, це не те, що ти їсти там м'ясо, чи яйця, да? А пости не їсти один одного. Я знаю багатьох людей, які формально наче дотримуються посту, а готові зіжрати ближнього за одну секунду. Тому я краще їстиму там яйця, але я не їм ближнього. Оце мій пост внутрішній. У нас 30 секунд, і от дивіться, он ваша камера за моєю спиною. Людям тяжко. Люди вже півтора року сидять то локдаун, то не локдаун. У людей немає грошей, багатьох немає надії, багато хто перехворів, багато хто вмер, ну скажімо чесно, да. І у мене є такі люди, які я знаю їх, от сьогодні навіть звістку таку отримали, і у вас є такі із знайомих. Ну тяжко в країні. От скажіть щось напередодні Пасхи людям, які нас зараз дивляться. Я можу сказати тільки одне, що треба вірити в себе. Господь віддав за нас життя, і оцей час, коли Господь воскресає, це в тому числі і воскресіння нашої віри, нашої надії, наших думок. Господь, Син Божий, за нас життя віддав. Що може бути, яка має бути більша жертва для людства? І кожна людина повинна оцінити цю жертву і почати менше робити речей, за які буде соромно, коли дивишся в зеркало. Мені кажуть, що ми вже в фіналі. Що ж, друзі мої, це ну дійсно дуже важливі слова, тому що що в житті нам допомагає? Надія і віра в те, що все можна змінити, і все дійсно можна змінити, якщо ми дуже цього хочемо. Тому бережіть себе, бережіть своїх близьких і сподівайтеся на краще. Ну і робіть для цього щось. Завтра обов'язково побачимось, завтра о 21-й «Народ проти», де будемо багато цікавих і гострих подій з вами обговорювати разом. Зустрінемось. Ватикан – нове ідеальне місце для зустрічі президентів. Це Україна сьогодні. Добрий вечір. І далі дивіться про таке. Ідеальне місце зустрічі. Чому Володимир Зеленський вважає Святий Престол ідеальним місцем для перемов? Чи погодиться Путін? І що з цього приводу думають в Ватикані? Гучна відставка. Уряд позбавив посади очільника «Нафтогазу» після 7 років його роботи в компанії.